Добрий вечір, друзі. І сьогодні я хочу вас запросити. Сьогодні в нас буде майстер-клас з виготовлення пензлика, який роблять з кошачого хутра. Це пензлик під назвою, називають його кошачка, котячка. І це самий головний пензлик, який використовують в петриківському розписі. І насправді петриківський розпис тим і відрізняється, так, що ми використовуємо пензлик з кошачого хутра, коли малюємо петриківський розпис. І сьогодні у нас в прямому ефірі буде з нами Лілія Зоркіна, майстриня України, чарівна майстриня України, яка навчалася саме в Петриківці, Петриківському розписі, і більше ніж 20 років свого життя присвятила саме малюванню і створенню композицій і мальовок з петриківського розпису. Наразі я приєдную пані Лілю, і ми чекаємо на її приєднання. Так. Ваш запит. І чекаємо, коли ви доєднаєтесь до нас. Дуже багато запитань. Чудово. Добрий вечір, пані Лілія. Вітаю. Чудово вас чути і вітаємо всіх з Новим роком. І сьогодні в нас запланований чарівний майстер-клас з майстринею України Лілією Зоркіною. І, пані Ліля, чому саме пензлик з кошачого хутра? Чому саме з кошачого? Чому не можна? Так багато запитань сьогодні було, я вам в процесі буду все говорити. От скажіть, пензлик з кошачого хутра, це що там запитують? Багато треба ж хутра з котика вистригати? Так, запитань дуже багато, і майстрів багато, які виготовляють пензлики, і продають, і навчають, і майстер-класів. Але ж у кожного майстра є свої такі особливі навики особисті. І, можливо, я покажу і щось розкажу такого, чого не замітили в інших майстрах. Якась така маленька деталь, нюанс, що допоможе навчитися робити самостійно пензлики. Бо без пензлика виконувати петриківський розпис неможливо взагалі. Якщо у вас є трішечки кошачої шерсті, ви можете спокійно їхати в будь-яку точку світу, у вас завжди є пальчик і є кошачка. Все. І розпис буде. Більш нічого не потрібно. Фарби, пальчик і кошачий пензлик. Цього достатньо, щоб вже почати творити і були готові роботи. А чого саме кошача шерсть, вона дуже м'якесенька. Я на своєму досвіді перепробувала всі шерсті. Це була і лисичка, і білочка, і якесь хутро, можливо, там, чи ласка. Я не можу знати, я не знаю, чи це хутро було, але дуже м'якеньке і таке красиве. Можна зробити з якогось іншого м'якенького хутра, але все одно не виходить той же ж пензлик та капелька, крапелька, як з кошачої шерсті. Тобто я перепробувала і білочку, і собачку, і кізочку, і кого я тільки не пробувала робити пензлика. Ними можна малювати якісь деталі, якісь окремі там мазки такі незначні, і все одно такої тендітності, тонкості волосинки не протягнеться ні жодним шерстю іншою, тільки кошачою. Боже, дякую вам, тому що насправді було багато запитань в процесі навчання. Люди запитують, а чим можна замінити, а чи можна там вирізати з себе волос, коси, так? І це важливо, що ви поділилися досвідом своїм і сказали, що саме котяче хутро
використовують в Так, Петриківському році. можливо, ще не всі знають, я трішечки розповім, якого котика краще придбати, знайти, зловити, випросити, в кого як вийде. В кого як вийде. За кордоном ще я таку інформацію отримала, що є ветеринарні такі відділення, де Промерні стрижуть. салони, так. Так, салони такі. І в них завжди є шерсть. І вони з радістю поділяться. Тобто, якщо не можна знайти за кордоном котика, можна знайти такий магазинчик чи там аптека, там ветлікарня якась, ну такі відділення в них вони цей. І ви завжди там знайдете шерсть. Найкраще це короткошерстна, звичайна, простесенька киця. Пробувала я котиків. У котиків шерсть набагато грубіша і довші ворсинки, і вони не така слухняна, як у кицьок. Тому якщо в мене є вибір, то звичайно я вибираю кішечка, щоб вона була здорова, в неї була шерсть. І короткошерстна. Як вже немає вибору, то вже я беру і котика. Як вже немає вибору короткошерстного котика, беру і довгошерстного. Тобто, вже приспособуємося вже від того, що ми знаходимо і що у нас є під рукою. Важче набагато із довгошерстної зробити пензлик, але можливо. Тобто треба набагато коротшу стригти, тому що вона досить довга шерсть. І коли ми примотуємо потім до палички, у нас виникає пензлик маленький, залишаємо, а тут така бамбула, тому що багато шерсті. Тобто я спочатку, як буду робити, я по ходу зараз розповім нюанси, як з довгошерстною шерстю працювати. Можливо. Тобто я робила і такий пензлик теж малює. Не так якісно, не так, як би мені хотілося, але можливо. Тому я Можливо. Так, можливо. Я на хвилинку відключусь і направлю камеру. Добре, друзі, а я поки пані Ліля буде настраювати свою камеру, я хочу вам нагадати, що наразі на віконці, там де внизу пані Ліля, йдуть повідомлення. Ви можете тиснути пальчиком і повідомлення, вибачте, зникнуть, і вам буде краще видно саме віконце, там, де пані Ліля буде робити пензлик з кошачого хутра. І я хочу вам ще раз подякувати, пані Ліля, що ви згодилися провести сьогодні цей майстер-клас, тому що насправді багато наших співвітчизників знаходяться наразі за кордоном. І не завжди можна там швидко замовити пензлик з кошачого хутра. Тому це буде чудово, друзі, якщо ви один раз спробуєте, другий раз спробуєте, і потім у вас обов'язково вийде саме той пензлик, який вам буде давати саме той ефект, якого ви хочете, саме ті мазочки. Тому дякуємо вам, пані Ліля, за те, що ви погодилися і будете ділитися з нами своїм досвідом. І ще, друзі, було б дуже приємно, якби ви б з нами поділилися, звідки ви наразі дивитеся цей майстер-клас, з якої країни, з якого міста ви приєдналися до нас, це нам буде приємно. І якщо у вас будуть в процесі виникати, зараз передам вам слово, пані Ліля, вже останнє скажу, якщо у вас в процесі майстер-класу будуть виникати запитання, будь ласочка, пишіть, і я буду зачитувати, пані Ліля обов'язково вам надасть відповідь. Пані Ліля, передаю вам слово. Так, я дивлюся, чи добре мене видно, чи добре чути. Чути добре, видно також добре. Це у вас заплановано, щоб камера була трішки, не паралельно, а перпендикулярно, так? Трішечки, я не встигла виставити камеру. По ходу, хай дівчатка задають питання, буду відповідати. Нам потрібні нитки тонесенькі, щоб не було дуже намотано багато на нашому пензлику і щоб було зручно тримати. Тому ниточку я беру тоненьку. Нам потрібен лак для нігтів звичайний, можна клей ПВА, можна силіконовий якийсь клей. Лак швидко сохне і не розчиняється у воді. Для акрила він дуже добре, мені подобається.
Ножиці і палички. Палички, які я беру, це в мене одна паличка, шпажка для суші і тоншенька паличка для шашликів. Вони вже заточені і зручні, не потрібно щось придумувати, загострювати, шукати, тобто вже готові. Ну і Що ви сама... маєте на увазі заточені, пані Ліля? Вибачте, тому що я Так. знаю, що будуть запитання. Так, дивіться, я витягну, покажу. Вже готові шпажки з набору для шашликів. Видно? Так? І вони вже в мене гострі заточені, вже не потрібно їх підготовлювати, щоб вони були гостренькі, куди ми будемо примотувати наш пензлик, нашу шерсть кошечу. Якщо ви не маєте такої шпажки, я беру старий пензлик з дерев'яною основою і просто заточую його на підстругачці для олівців, щоб один кінчик у нас був гостренький, щоб до нього примотати шерсть. Ага, супер. Дякую. Шерсть я вже одрізала. У мене це з одної киці. Киця в мене риженька, біленька. Я зістригла пучечок шерсті в неї під лапкою, вона коротка в мене, це буде маленький пензлик. Я думаю, ми встигнемо, я зроблю 2 пензлика. І підстригла на шийці за вушком, в неї трошки довша шерсть, це в мене буде більший пензлик. Намагайтеся, коли ви берете пучечок шерсті, тобто ви взяли його в пучечок і ножничками відрізали, щоб не додати з іншого участку шерсть, щоб не додати, не змішувати. Тобто оце ви як взяли пучечок шерсті, оце буде у вас один пензлик. Скільки відрізалось ножничками, це і буде наш пензлик. Зараз я цю шерсть візьму, а цю відкладу поки що. І ми почнемо, так, ще раз перепитую, чи добре видно мої руки. Пані Ліля, добре видно, але насправді було б краще, тому що трошки розпливається відео. Може, трошки можна вищечко камеру підняти. Це буде краще, тому що коли рухи там, да, ви робите вище руками, то камера автоматично настраюється і не дуже гарна якість. Добре, ще одну хвилинку. Я Так. трошки поговоріть, а я настрою камеру тоді. Добре, я трошки поговорю, тому що так і пишуть, у мене відео розпливчате, немає чіткості, ну так, то воно так воно і є насправді. От. А поки пані Ліля буде настраювати камеру, друзі, я хочу вам сказати, що наразі пані Ліля Зоркіна і Ліля Горбель запросила і надали чарівні майстер-класи з петриківського розпису, безкоштовні майстер-класи. Ви можете долучитися до цих майстер-класів, намалювати різдвяну зірку і прийняти участь у флешмобі. Флешмоб так і називається «Різдвяна зірка». В нас в академії є допис про різдвяну зірку. Я так зупиняюся, тому що дивлюся, як пані Ліля наразі, от зараз кращечко. Знаєте, ви спробуйте, тому що коли малюєш і коли робиш пензлик котячка, то другі трошки інші рухи. Постарайтеся не піднімати високо руки ближче до камери, щоб камера автоматично не настраювалась, пані Ліля, добре? Ви чуєте мене? Так, чую, я виключила звук, так, я зрозуміла. Ніби добре. Якась тінь, правда, не можу зрозуміти, звідки вона падає. Ну, я буду тут працювати. Так вже краще. Ну, знаєте, ще просимо вибачення, тому що наразі сьогодні щось ми помітили, що не дуже гарний інтернет в Україні, тому, можливо, буде трошки розпливчато. То ви вже вибачайте, але слухайте, будь ласка, уважно, добре, друзі? Так, ось мій пучечок шерсті. Я не буду піднімати руки, буду слідкувати за цим. Дякую. Я беру в ручку, і мені треба витягнути всю підшерстку, яка зараз коротша, яка просто витягується і мені заважає для пучечка. І такі маніпуляції потрібно проводити досить багато. Тепер я міняю пучечок і витягую всі довгі-довгі шерстинки.
які терчать в сторонку, які я бачу, що вони набагато довші, ніж середня шерсть. І кожного разу я міняю положення. Тобто, якщо я перед цим отак зажимала пучечок, тепер я повертаю, зажимаю отак. Тому що, щоб змінити шерсть, і мені тоді буде видно всі волосинки, які терчать не так, як мені потрібно. Не в пучечок, а десь в сторонку. Тобто під одним ракурсом його не видно, а під іншим я зміщую і мені видно. І оцей всю підшерсток, в мене така киця, зараз взимку вони пухнасті, вони відростили свою підшерсток, і мені потрібно повністю його витягнути, він мені буде заважати. Цей пензлик я буду робити максимально маленький, акуратненький такий, невеличкий. Тому я витягую всю підшерстку. Якщо мені потрібен великий пензлик, наприклад, для великого розпису на папері, там, як ватман або на стінах, я залишаю підшерсток, він мені допомагає більше набирати фарби і протягнути більший мазок. Зараз це в мене буде маленький пензлик, тому я всю підшерсток і всі довгі, я надіюсь, що видно, як я змінюю положення. Тобто я кожного разу перевертаю, і мене видно, усі, які терчать в мене волосинки, я їх всі витягую. Мені потрібні геть максимально рівнесенькі ворсинки, щоб не було дуже довгих і не було пухнастого підшерстку. Тоді буде гарний пензлик. І це я роблю хвилин так, 5-10. Тобто мені потрібно повністю вичесати оцей всей і пух, і довгі ворсинки. Та як цікаво. І деякі майстри роблять трішки по-іншому. Ну, я вже досить довго роблю і вже призвичалась, вже роблю саме так. Тому можна трошки робити, можна на паличку намотують, беруть клей і просто розкладають шерсть. Ну, він незручний, цей пензлик. Я пробувала і такий метод виготовлення. Мені він не сподобався тим, що я не контролюю саме цей пучечок і всі ці ворсинки, всі шерстинки. Тут я повністю все, що мені не подобається, ну я вже знаю на досвіді, які волосинки мені потрібно прийняти, щоб їх не було. Як бачите, я досить... Так. Да. І ви от з двох сторін, так? Ну, Так. І з тієї сторони лишні ворсинки достаєте, і з другого боку також, так? Так, я витягую і під пух, це там, де в нас пострижено, потім міняю, затримую шерсть і витягую кожного разу там 2-3 волосинки. Я бачу, я їх міняю, я бачу, що вони терчать в сторонку, і я їх всі витягую. По одній, по 2 ворсинки. Міняю положення, бачу, що знову ось терчить, вона не буде малювати, вона потім буде в мене оттопирюватися в сторонку, та волосинка, і вона буде мені заважати, а не буде триматися. І оце міняю ці положення, і я хочу в прямому ефірі зробити досить гарний пензлик, і ми його випробуємо, як зробимо. Тому я буду старатися, можливо, це займе трошки часу більше, але ми його зробимо максимально ідеальним, я б сказала так. Але це важливо, пані Ліля, тому що сьогодні саме ви будете ділитися і розповідати, да, як зробити саме класний пензлик котячка. Тому ви не спішіть, робіть так, як потрібно, тому що навіть у мене був досвід. Да? Я один раз в своєму житті робила пензлик котячка, він є, я його використовую, коли малюю травинки олією, але він не є гарним саме для малювання петриківським розписом. Це важливо. Так, зарані задумати і принаймні так у мене. Тобто, можливо, у інших майстрів вони задумали виготовити маленький пензлик, да, там дуже маленький, чи тоненький і довгий, і такі роблять. У мене так не виходить. Я роблю пензлик, і вже від того, який він в мене вийшов, я його пристосовую під ту розпись, там, чи елементи, чи під інші. Тобто, зарані я не можу сказати, який він вийде в мене.
Тобто, можливо, інші майстри можуть так на замовлення з першого разу взяти і зробити такий пензлик, який їм потрібен. В мене виходить 3 пензлика. Це великий, товстий для розпису для стін, тонісінький, довгий і середній, маленький, яким можна використати любі елементи. І, ну, в основному я роблю це середній маленький. От, і він підходить в мене для всього. Дивіться, я вмокаю зараз, вже я ніби трошки почистила, вмочила в водичку, і тепер в мене видно самі довгі волосинки, і я знову їх витягую, вони мені будуть заважати, вони не будуть мені, може так видно на пальчику. Не видно, Тобто, пані Лілія. не видно. І зараз я спробую взяти На темний. руці було видно. Темний інший колір, і на іншому кольору цвітного паперу вам буде видно. Тому що білий папір і ось так, можливо, краще. О, супер, супер, так краще, так. Так, і я повитягувала всі, в мене зараз ще раз покажу, в мене зовсім рівненька шерсть. Цим кінчиком ми будемо малювати. Знову я переверну і вже востаннє думаю, що витягну, ще, може, знайду десь під пушок, під шерсток. Все, що там ще залишилось, я його все витягну. Останні. І вже я буду приготовлюватись до того, щоб прив'язувати. Я собі зарані замічаю, яка довжина мені потрібна пензлика. Це в мене буквально там до 5 мм. І ці 5 мм я зажимаю в пальчику. Тобто, якщо я більше візьму, в мене буде досить довгий пензлик. Тобто я повинна в пальчик зажати саме стільки ворсу, скільки я хочу, щоб в мене був побільший пензлик. І тепер я беру паличку, гостресеньку, і зараз я буду намагатися всунути всередину, саме всередину, не збоку отак, а всередину нашого її шерсті. Тоді дуже красиве зернятко. У мене щось не виходить, бо я хвилююся. Зараз я ще попідтягую під шерсток. Я не витягла ще весь під шерсток. Не хвилюйтеся, все добре. Це не перший раз, коли ви робите цей пензлик, це нормально. І, до речі, це саме хутро, яке ви вирізали під лапкою, да? Так, це під котика? лапкою. Це під лапкою чи під мишкою, пані Лілія? Так, ніби під мишкою, тобто передня лапка і ближче до животика. Ага. Так, і я зажала пензлик, шерсть там стільки, скільки мені потрібно. Зараз беру трішки ниточку, і мені потрібно буквально 5-6 моточків примотати, захопити, щоб закріпити нашу шерсть на паличку. Потім я відпустю і подивлюся, скільки в мене ще можна виправити, підтягнути. Тобто я зараз 5 моточків зробила і відпускаю, дивлюсь на свою шерсть. Дивлюсь, чи мені підтягнути, щоб довше було, чи щоб коротше. Я бачу, що це ідеально. Ну, тобто я затримала якраз так, як потрібно. І зараз кілька моточків. Я швидко намотую в іншу сторону, а коли знову спускаюся до самого кінчика гострого нашої палички, я дуже обережно намотую і досить сильно, щоб не зіскочила моя ниточка. Ще дивлюся всі ворсинки, витягую всі довгенькі, які стирчать в іншу сторону. І тут на кінчику я досить сильно і обережно кожен моточок підмотую, щоб не зіскочив моя ниточка, з палички не зіскочила. Я провіряю, скільки в мене тут ще є гостренької палички, скільки я можу ще підмотати. І знову назад мотаю, я вже досить швидко, тут вже не потрібно, просто замотую повністю шерсть на нашій паличці, щоб не було видно. Повністю замотую. Деякі майстри надівають таку резиночку, вони продаються для рибалки, і гарячим повітрям чи там над вогнем вони запаюються. Я пробувала, можна і так. Ну, це треба купити ту резиночку, треба ще багато маніпуляцій зробити, щоб... Ну так, вона не завжди під руками є, так, а нитки є завжди.
поки я вже примотала, і поки я ще не зав'язала, ще можу щось зробити із шерстю, я ще раз мочу водичку і подивлюся на мій кінчик. Так, я вмочила водичку і дивлюсь на мій кінчик і на мій пензлик. Ще я можу щось підтягнути, попустити. Я бачу, що ще треба витягнути 2-3 волосинки. Ну, навіть якщо там щось і буде, то коли я буду малювати, вони змалюються. І можна і витягнути, підтягнути. Головне не підрізати. Це саме головне. Ні в якому разі не підрізайте кінчик вашого пензлика. Я часто перероблюю пензлик. Тобто я зробила, і він не малює. Я знаю, що шерсть добра, я знаю, що і пензлик я ніби все зробила, а він з ним щось не то. Я його розпускаю і перероблюю з тої ж самої почечка шерсті, і він набагато краще малює. Пані Ліля, але все ж таки запитання, тому що це вже з практики, да? Обов'язково, коли вже малюєш цим пензликом, обов'язково є якась там довша ворсинка, і як її не підрізати? Її треба витягнути з тої... Ну, Так, так, я беру пінцет. Ага. Я беру пінцет. Зараз він у мене намочений, ну, якщо його... Зараз я покажу ще один малесенький, чим я користуюся, як я виправляю. Тобто я такою розпушую, щоб він сухенький був. Дивлюсь, ось вона в мене терчить одна волосинка, я її просто вириваю. А вона або витягнеться, або вирветься. Вона в мене всього витягнулась дуже легко. Не підрізати, тому що вона буде обрізана. Можливо, я її і одірву, але вона не обрізана. Вона буде як тонша в місці розриву. Вона не буде потім робити нам, знаєте, такий одна волосинка брик і в сторону терчить, і в сторону фарбу нашу. І зараз я повністю, ой, сильно закручено, лаком, дуже обережно попід самим краєм. Мені треба запакувати останній моточок ниточки, але не зачепити шерсть, щоб вона не була склеєна. Тобто це досить така ювелірна робота, але просто дуже обережненько і акуратно. Ось я прямо заливаю я лаком, щоб наша ниточка не розсупонилась потім. У мене є пензлик, я погано його заклеїла, він досить гарно малює. І я вже, мабуть, кілька разів мені приходиться підрізати ниточку, бо вона розкручується. Ну, до речі, лак – це самий такий зручний, скажімо, ліквід, да, щоб Так. закріпити. Тому що Так. клей ПВА, він може розмочитися, бо він же на водній основі. Так, так. Але я клеєм ПВА заклею, якщо я готую пензлика для масляних фарб. Тому що у розчиннику лак розчиняється з часом. А на водній основі клей ПВА, розчинник його не розчиняє. Тому пензлики, які я буду малювати масляними фарбами і розчинником, я заклею саме ПВА. Це теж такий цікавий нюанс. Дякую. Так, я заклеїла. Вам, пані Ліля, сердечки шлють і вогники, це я хотіла вас підбадьорити трошки. Вибачте, що перебиваю. Дякую. Так, я зробила маленький пензлик, мені ж потрібно, щоб він трішки підсох. Але поки я чекала ефір, я зробила 2 ще пензлика. Ось, я ними також не малювала, я їх зробила, заклеїла, вони в мене вже підсохли. Теж я один меншенький намагалась, один більшенький, але вони в мене майже одинакові вийшли. І я ще хочу показати один маленький момент, розказати. Інколи, коли ми ставимо крапельку, і ми балакали з дівчатками, нам потрібно поставити сильний відбиток на папері. Його дуже гарно видно, коли ми малюємо із жовтком. Або на промальований папері уже жовтком. І щоб сильний цей був відбиток, потрібна особлива кошачка. Що це за особлива кошачка? Коли на такій паличці ми робимо пензлик, і наша паличка, ця гостренька, вона всерединці. І ось вона в мене трішечки кінчик її терчить.
я її потім, я зараз це не можу зробити, бо в мене лак на пензлику. Я зараз оттяну шерсть і вона пристане до лаку. Я трішки зачекаю і в кінці нашого ефіру покажу, як я зрізаю оцю паличку, і тоді в мене буде пензлик всередині пустенький. І тоді мені ставити це зернятко, цей сильний відбиток на папері, дуже він красивий і ефектний виходить. Тому коли ми залишаємо оцю малюсіньку паличку, вона не дає нам цього відбитка. Ця п'яточка не відпечатується на папері, і в нас не повністю, ми не повністю, ще зараз покажу, я повністю отакого надавлюю. Так. І якщо в нас всередині ця паличка гостренька, маленький кусочок, вона не дає нам повністю відпечатати цей зернятко. І я його стригаю. І в мене виходить, що пензлик всередині пустенький. Тобто там паличка, а шерсть тільки вокруг нашої палички. І тоді цей відбиток досить красивий, пустенький. Ну, тобто, я красивий його ставлю. Зараз я вам трішечки покажу готову роботу, де досить гарно видно саме цей елемент. Щоб дівчатка зрозуміли, про що я говорю. Зараз, одну хвилиночку. Це супер крутезний нюанс також, друзі. Зверніть на це увагу, тому що це дуже важливо. Да? Інколи робиш той відбиток, і він щось не виходить, і все хоч ти трісне. Знайшла. Ось всередині наших квітів я коли ставлю, дуже сильно нажимаю і ставлю відбиток, і видно оцей зернятка, наповнення дуже красиве. Таке об'ємне, воно, бачите, пустеньке. Коли гарний пензлик, і він нічого йому не заважає на п'яточці, то цей відбиток досить красивий. Ну, дуже часто нам заважає поставити сильний відбиток цього елементу саме цей кінчик гостренький, до якого ми примотуємо шерсть. І ми не можемо потім відбити сильно цей відбиток, він нам заважає і не виходить цей елемент. Манісінька така деталь, а дуже важлива. Так, в мене є ще, скільки в нас часу, чи встигну я зробити пензлик, чи ми просто випробуємо ці пензлики і все? Зараз 34 хвилини, пані Не Лілія. встигну. Я відразу беру, в мене є 2 пензлики вже готові, зараз я їх випробую. І поки ми трошки помалюємо, я випробую і той пензлик, який ми щойно зробили. Я беру, звичайно, у мене ріденька фарба. Можна помити пензлик з милом в тепленькій водичці. Я не мила. Я як зробила, так і залишила, щоб з вами випробувати, що ж це в нас вийде за пензлик. Беру я, у мене ріденька фарба, акрил. І починаю я пробувати. Я вже бачу, що одна волосинка в мене терчить. І я її зараз попробую змалювати або витягнути, видірнути. Пробую, як ставиться відбиток. Чудово все робиться і ставиться. Пані Ліля, тут просять, щоб ви ще зробили пензлик, але ви знаєте, насправді ми не встигнемо саме в прямому ефірі зробити. Ми, можливо, попросимо пані Лілю, щоб Ліля зробила відеоурок, да, от саме з поясненням ще раз, да, про пензлик. Так. Да, і це буде дуже показово, тому що, ну, шкода, але інколи не дуже гарно видно було, коли ви робили пензлики, то буде, ну, круто. Ну, так, прямий ефір, і я не буду так хвилюватися, і я всі нюансики, я зніму відео, я обіцяю вам, дівчатка, я зроблю і виставимо, і буде все. І пензлик чудовий, один пензлик, той, що я робила, мені подобається, він гарно малює. Є одна волосинка, але я думаю, вона швидко змалюється, або видірне, ну, я її видірну. Вона ставить капельку мені ось, і коли я ставлю, вона мене трішечки мені не дає того, що мені потрібно. Я помию її з милом, і з милом, коли моя шерсть буде, вона буде така м'яка і еластична. І саме в той момент я видірну ту ворсинку.
Пробую інші Пані пензлики. Ліля, а мило краще брати господарське, да, спеціальне чи просто просте якесь? Може? Я беру просто мило, звичайно, яке в мене для рук, яким ми користуємося. Цей пензлик інший я зробила манісінький і тоненький, тобто для тонесеньких. Цим пензликом і бачила від початку, що я не зможу поставити товсте зернятко. Якщо і буде зернятко, то досить таке маленьке, худеньке, скажімо так. Я саме його робила, щоб протягувати такі довгі. Ще раз попробую. Дуже хватає мене і фарби, і ворсу, щоб протягнути довгесеньку лінію. Мені подобається теж. Завжди новий пензлик не такий, я поки до нього пристосуюся, поки ми з ним знайдемо спільну мову, і я вже давно малюю. У мене багато різних пензликів. Кожен новий пензлик, мені треба з ним знайти спільну мову. Тобто я до нього пристосовуюсь, він до мене. Тобто цей час Це також потрібен. гарна дуже порада, пані Ліля. Тому що навіть пані Ліля створила повний курс петриківського розпису, який називається «Від А до Я». Наразі ви можете приєднатися, зайти на сайт Open Art Академії в розділі «Курси», да, і прочитати саме наповнення того курсу. Там також є урок, як створювати пензлик-котячку, і є саме уроки потім як практичні, скажімо так, відеоуроки, да, як використовувати пензлик-котячка, як практикуватися. Ви хочете щось сказати, кажіть. Так, в мене підсохла трошечки лак, і я вже можу оттопирити свою шерсть і зрізати кінчик цієї гострої палички, щоб він мені не заважав. Так, я бачу, що я зачепила одну волосинку, надію, що вона не дуже мені... І тепер цей відбиточок, ця п'яточка буде досить гарна. І я відразу беру фарбу і пробую, як вона буде малювати. Я зробила 3 пензлика і бачу, що вони всі різні, тобто вони в мене не вийшли одинакові. І я буду кожен елемент, ще раз перепробую, як вони малюють. Я пробую як відбиточок, дуже гарний, дуже. Набагато краще, ніж перший. Перший пензлик, яким я розписувала, хоч я говорила, що він добрий і гарно вийшов, але другий і третій вийшов краще. Це вже я бачу в ході, як я провіряю фарбою. Цей третій пензлик, що я з вами робила, найкращий. Він тягне найкращу лінію. То як цікаво. Це енергія всіх людей, які дивляться наразі, пані Ліля, прямий ефір, вам допомагали робити цей пензлик, тому він і вийшов класно. Ще раз спробую, скільки я можу протягнути. Я можу протягнути, дивіться, гляньте, яка лінія, який чудовий шерсті у моєї киці. Кицею поділилась моя знайома, бо в мене котик, і в нього досить груба дуже шерсть, він такий, кіт. І я роблю з нього пензлики, але вони мені не подобаються. Дуже, я прямо задоволена цим третім пензликом, який ми робила з вами в ефірі, він чудовий. Також дівчаткам нагадаю, я пам'ятаю все, і скоро ми зробимо аналіз наших зірок, і я приготую 5 кошачок, і кого ми оберемо найкращі зірки, я вишлю вам кошачки. Багато сердечок, пані Ліля. І, до речі, 6 числа буде анонсування, буде нагородження, скажімо так, да? Пані Лілі, 2 Лілі, 2 наші майстрині оберуть найкращих зірочок різдвяних. І ми обов'язково оголосимо в сторіс, хто є переможець. Тому, будь ласка, приймайте участь, малюйте зірочки різдвяні і ставте хештег
Різдвяна зірка, флешмоб, Різдвяна зірка, так, здається. Так, Ну, ще є можна час, почитати. ще в нас є кілька днів, так що малюйте, продовжуйте зірочки. Можете намалювати ще одну, вдосконалити. Головне, щоб з хештегом, щоб ми могли відслідкувати всі зірки. Так, чудовий пензлик, я прямо закохана в нього, він робить все, що я хочу. Малює так, як треба. Я вже відчула це. І сердечки, і вогники вам надсилають, пані Ліля. Ось я зробила Дякуємо вам, друзі. три пензличка, і вони вже синенькі, вже видно ворсисту частинку. Я їх ще з милом вимию добре, ще, можливо, витягну там одну-дві волосинки, і вони готові для використання. Чудово. Пані Ліля, і ще от запитання. Да? Зазвичай, коли використовуєш пензлик з клеєм ПВА, да? І не завжди його вимиєш гарно. От коли пензлик засихає, це вже все? Його вже Так, не... Так, і з клеєм ПВА це вже все. Можливо, попробувати в гарячій воді, але тоді і те, що ми примотували, теж розкисає в гарячій воді. Акрилову фарбу, якщо вона ще не геть зовсім засохла, не геть, а така прихватилася, але ще не повністю, можна вимити у спирті, той, що ми миємо руки для дезінфекції. Тобто спирт досить хорошо відмиває акрил, навіть засохший на одежі. Якщо ви десь там поставили цяточку, вона засохла. Пензлик, який сильно засох, ну, який дуже-дуже сильно засох, там кілька днів, то в мене не виходило його розмочити. Але який я трішечки забула помити, і він має трошки підсох, там кінчик, а там ще вологий, то я в спирті його розмочувала і повністю спасала пензлика. Дякую. Ще в мене є розчинник, і коли в мене не було, я навіть розчинником для масляних фарб розчиняла акрилову фарбу, вона теж розчиняється. Але це до пензликів з натуральної шерсті, не синтетика. Синтетика у розчиннику, навіть у спирті, розм'якшується і кінчик робиться не упругий, а загнутий. І після того, як я малюю олійними фарбами синтетику, я нею вже малювати акриловими там, чи гуашами не можу. Тобто і кінчик повністю стирається, розчиняється у розчиннику. Цікавий. Це тільки стосується синтетичних пензликів. Якщо натуральний пензлик, ось має натуральний, це коза в мене. Я ним малюю на великих полотнах, на великих форматах і водяними фарбами. Я тушу ним малюю, коли мені потрібно писати красиво, там, чи як іерогліфи, там, буквицю. Я використовую саме цей пензлик, він досить гарно. Синтетика для масляних олійних фарб, вона годиться, але ж знову нагадую, що лише один раз намалювати і вже використати ще раз неможливо його, він вже не годиться. Ну, тобто я їх залишаю тільки для масляних фарб. Шукаю, показую. Запитують, вже друга людина запитує, чи можна у вас придбати, чи робите ви пензлики на замовлення, пані Ліля? Я признаюсь вам чесно, це така неблагодарна робота, що я відмовляюся і не роблю. Тобто я хочу за пензлик 200 гривень. Це досить дорога ціна, дівчатка роблять майстри за 50, за 100 гривень. Я за дешевше робити не буду. Я навіть за 200 його не хочу робити. Собі я зроблю, на подарунок вам зроблю. Малюйте, я буду робити і дарувати вам. А продавати на продаж я не буду, воно не стоїть та ціна, не стоїть ті гроші того пензлика. І велику ціну ставити теж в мене не піднімається рука. Тому я відмовляюся, я вам зроблю, подарую. Малюйте з нами, малюйте найкращі роботи. І періодично я буду вам вибирати вас і дарувати пензлики. Дякую вам за відповідь. Знову ж таки, запитую, чи буде збережений цей ефір. Обов'язково буде збережений. Він буде знаходитися в аккаунті Open Art Academy і в аккаунті пані Лілії. От, і сьогодні ось тільки що пані Ліля сказала, малюйте з нами. Да? Я хочу вам ще раз
все ж таки вас запросити до сайту Open Art Academy, тому що пані Ліля створила дуже ємкі і чарівні майстер-класи, курси. Наприклад, є повний курс, так? Він називається Петриківський розпис від А до Я, де починається все саме з створення пензлика котячки і закінчується самими складними композиціями, де в цьому курсі розкрита дуже гарно тема композиції, як малювати, розкрита тема і дуже багато практичних завдань щодо всього, що важливо в петриківському розписі. І що саме цікаве, да, наприкінці в тарифі преміум і ВІП є обов'язковою умовою створення дипломної роботи. Це ваша авторська робота за підтримки пані Лілії. Тобто наприкінці курсу повного ви отримуєте сертифікат, що ви пройшли цей курс. У вас є чарівні, важливі, цінні знання, є вже практика, да? Тобто є вже досвід малювання петриківським розписом, і у вас вже буде робота виставкова, авторська, саме ваша робота. Другий курс, він також такий направлений, і це курс саме про композицію в петриківському розписі. Це окремий курс, який присвячений саме композиційним рішенням, тому що от пані Ліля може мені допомогти сказати, да, петриківський розпис малюють на різних предметах, і не всі мальовки підходять для того. Так, пані Ліля? Так, так. Коли ми малюємо, я бачу, дівчатка часто мені пишуть на гільзах, тобто це метал. Можна прикрасити на стінах. На стінах теж по-іншому композиція і інші фарби потрібно. І все залежить від того, чим погрунтоване, чим пофарбоване, де ця робота буде висіти. Якщо це ворота желізні, то ви ж повинні усвідомлювати, що природні явища, дощ, сніг, тепло, холод, і від цього будуть розширюватись матеріал чи звужуватись, тому треба підібрати фарби, треба полакувати, треба зробити ґрунтовку, щоб хоча б 5 років ваш розпис простояв, щоб він за 1 рік не обліз або не вицвів на сонці. Все це я вже пройшла на своєму досвіді, я вже знаю, якими фарбами, тому що було багато таких, досвід такий, він досить впливовий, да, на практику. І коли намалюєш, а воно за кілька місяців облізло, і ти плачеш над ним, вложив душу. Або намалював на стіні, а воно за літо, за 3 місяці вигоріло все. Або якийсь колір залишився, а інший вицвів. Тобто синій залишається, а жовтий, червоний вигоряє. Я не можу зрозуміти, чому. І лакувала, і одної фірми фарби, і ґрунтовка. Все ніби так робила правильно, один колір залишається, а інші вицвітають. Тобто такі маленькі деталі, нюанси, вони дуже важливі. На дереві теж... Так. І, до речі, от саме оці моменти, да, які пані Ліля зараз розповідала, є в курсі, який присвячений саме розпису по дереву. Да? От пані Ліля там показує 3 види фарб, як малювати 3 видами фарб і чому ними малювати, да? Для того, щоб досягнути 3D-ефекту. Тобто це ще один окремий курс. Так. Я вам сьогодні сказала, Петриківка від А до Я, це повний курс. Є міні-курс, модуль перший, який створений саме для початківців, для тих людей, які ще ніколи в житті не малювали петриківський розпис. І там багато уроків, відеоуроків саме присвячено для початківців, да, я так там багато не буду вам розповідати, ви зможете зайти на сайт і прочитати перелік майстер-класів, перелік модулів, да, і ви будете більше розуміти, в чому є наповнення цього курсу. От, 3-й курс – це курс композиція в петриківському розписі. Це от
або розпис на дощечці, або на воротах, да, от, або на гільзі. Всюди є друга композиція. І одну і ту ж саму композицію не вмістиш ну, на різних масштабах. Не закомпонуєш. Тобто, коли Так. вигнута поверхня, бутилка, гільза, якась така річ, і в биту, яку ваза, глечичок, на ньому дуже важко побудувати композицію і правильно, і щоб вона сприймалася зорово, красиво і пропорційно. Тому потрібно знати хоч елементарні ази композиції, щоб ви з легкістю будували на будь-яких поверхнях, вигнутих, вгнутих. Тобто, чи якась досточка кухонна такої форми, там листочка, Да. чи такої неправильної якоїсь форми, на якому важко розпечатати композицію і перебити, щоб рівненько було. Там ви повинні самі вже створити композицію, бо ви не перенесете готову вже композицію. І такі я продумала і вам підготовила курс саме елементарний, найпростіший, щоб ви дуже легко і швидко зрозуміли, як будується композиція. Тобто там наглядні є відео, і я просто запевняю вас, наскільки це легко і доступно. Не потрібно бути якимсь великим гуру чи закінчувати академію, щоб зрозуміти елементарні ази, як будувати саму просту, звичайну композицію, щоб вона вмістилася на будь-якій поверхні, яку ви розписуєте. Дякую, пані Ліля. І дякую, друзі, що ви сьогодні були з нами. І ми будемо раді вас бачити. Будь ласка, приєднуйтесь до наших уроків, до майстер-класів. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть. Ми завжди поруч і завжди готові вам допомогти. І ще я хочу вам нагадати, да, те, що в академії є така змога придбати курс з частинами. Тобто це без відсотків оплата. Да? Ви можете розбити суму на 3 частини, да? І оплачувати в зручний, як зручно вам. От. І дякуємо вам, що ви з нами. І покажіть нам ваші роботи, пані Ліля. Буквально мені потрібно було вийти в ефір в Тік-Токі, і мені ще потрібно на цілих 2 години для росту, і щоб я могла отримати додаткові бонуси від Тік-Тока. Тому я малювала такі малесенькі мальовочки в прямому ефірі. І ще буду, що мені на 2 години потрібно вийти, і я вийду таки. Так що, дівчатка, якщо побачите, можете зайти і подивитися. Це я не роблю для реклами, а мені просто потрібно вийти в прямий ефір, щоб отримати бонуси. Супер, дякую. Пишуть, що вінець сильно гальмує, то правда, але я почула стільки цікавих зображення майже весь час у мене було в клітинку розмите, дуже вдячна. Щиро дякую за змістовну та цікаву інформацію. Насправді дуже важлива інформація була. Я багато чула про те, як створюється пензлик-котячка, але сьогодні дуже багато важливих моментів. І ще раз, пані Лілія, я неправильно зрозуміла, повторіть, будь ласка, потрібно вас полайкати в Тік-Тоці, чи що зробити? Скажіть, ми вас підтримаємо. Ні, поки що не потрібно мене лайкати, мені просто потрібно вийти, це обов'язково, в ефір на протязі 2 годин підряд. Тобто і 2 години я буду в прямому ефірі. Ну мені щось потрібно ж робити в Тік-Тоці 2 години. Я буду сидіти малювати. Тому я просто запрошую, хто побачить, що я в прямому ефірі, приєднуйтесь до мене, заходьте і дивіться, можете написати, тому що я зможу, я працюю з 2 планшетів, я можу читати і знімати, показувати, що я малюю. Зрозуміло. Просто рекламую себе, що буду я в прямому ефірі. Мені не потрібно там ні лайки, нічого. Поки що не потрібно. Просто заходьте і дивіться. Друзі, запрошуємо вас в Тік-Ток до пані Лілії Зоркіної. Запрошуємо вас в
на сайт Open Art Academy. І до нових зустрічей. І дякуємо, що ви з нами. І слідкуйте за новинами, тому що скоро ми будемо анонсувати аналіз робіт, і скоро ми будемо анонсувати переможців флешмобу «Різдвяна зірка». Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами і до нових зустрічей. Дякую, пані Ліля. Дякую. Всім пока. Обіймаю, цілую. До зустрічі. До зустрічі. До побачення.